молодятами та з нашими дружбами, дружками. Молодий, як ясний сокіл, молода, як зірка, нехай встануть, поцілуються, щоб їм було. Разом з нами поїхали! Добре було чи ні? Мало? Поїхали. Перша дружба. Ти готовий? Слава Ісусу Христу. Як все маєш? Ще під себе не ходжу. Не ходжу. А тато як хрестив з мамою? Олег. Точно я вже згадав, бо я перше записував. Так, молодець. Ісус, вставай. Цілювати вмієш? Ні. Ніколи в житті не пробував. А хлопців? Тож ні. Добре, молодець. Ну, зараз подивимося, що в нас вартує на весіллі. Перша дружба, шановне панство. Пір ваші бухливі обласки. Поїхали. Перша дружба, свою дружку. Що там таке було, чоловіче? Та то не плащуниця, та треба цілювати, що десь притинесити гет. А до спірту обтерли б дому. Ага, як він каже. На його качка копнула. Може, та дружка не хоче тебе? Як? Тобі так все кажено. А є тато з мамою сумішно? Де? То не треба. Не буде ніч з того, так? Та те Василю не криче, не кліне дитині. Єнчі часи були колись, єнчі часи нині. А ну може ще собі 25, га? Трусті 50, собі 25. І хто за другим разом піде. Ну добре, качумай, поки що друга дружба. Христос після нас. Як скажеш? Де гук тобі вже чоловічий палець вимінає тебе. Якщо буде несено, то... А то за тонкий шар. А каж бити по цьому, я пам'ятаю. Цілювати вмієш? Будеш? І не пробував. Може ти голубий? Так? Не? Чи так? А зараз ми все подивимо. Мене буде вмістити сині гриби. Найся поцілують між собою дружби. Ні, добре, добре, добре. Шановне панство, гірко другому дружбі, поїхали! Їхала
чоловіче, то це називає поцілуй по-французьки. Витягуєш свого слимака, закриваєш очі і стаєш на коліна. Як мішалка, так. І там раз... Понятно має виглядати чи ні? Ні. Ну, давайте зараз подивимося, поїхали. Дружба, так і те, що ти не купив. До кого? Тобі ще нема дружбів? Ні, там є багато. Ну добре, дивися, чоловічок, як ти має виглядати. Шановні пані та панове, леді, джентльмени, сери і серихи. Професіонали свої справи, майстри спорту з точки G. Зараз вам покажуть, як то має виглядати. Поцілуй по-французьки. Поїхали. Цілую дружки, музиканти.